традиційно наші ефіри насичені приємними зустрічами, і ми дякуємо, що ви, наші глядачі, залишаєтеся разом із нами, тому що зараз буде дійсно цікава та актуальна тема, як підтримувати своє тіло і душу в тонусі. Думаю, що наші гості більше розкажуть нам з цього приводу, тож давайте знайомитись. У нас сьогодні така масова компанія, скажімо так, в нашій студії. Доброго ранку усім. Доброго ранку. Це представники громадського об'єднання «Центр йоги Шанті». Давайте по черзі знайомитись. Тетяна Догадіна, викладач дитячої та жіночої йоги. Доброго ранку. Доброго. Оксана Чернявська, викладач йоги. Доброго Вітаємо. Ранку. Олександр Баклицький, масажист вищої категорії, інструктор мануальних технік. Доброго ранку. Та Максим Догадін, викладач хатха-йоги. Правильно сказала? Доброго ранку. Ну, по-перше, хочеться, я думаю, всім нашим телеглядачам і мені, звісно ж, дізнатися, чим ви займаєтесь, ви особисто, взагалі ваше громадське об'єднання. Почала я з того, що будемо оздоровлювати тіло і душу. Чи дійсно це так? Тому що про його зараз багато ми всі чуємо, що це корисно, що це впливає так на наше самопочуття. Це правда чи ні? Ну, я хочу сказати, що йога – це, в принципі, стиль життя. Не можна сказати, що це спортивний якийсь вид спорту, не можна сказати, що це якась там, я не знаю навіть, якась частиночка, якась гранька. Це, в принципі, стиль життя, яким починаєш жити, починаєш цим проникатися, і це змінює тебе. Тут не тільки розвиток фізичний, тут розвиток і духовний достатньо серйозний. І, в принципі, в йозі ти знаходиш себе, свою істину, сущність ти знаходиш. Наше громадське об'єднання створене для того, щоб розвивати йогу в будь-яких напрямках, починаючи від дитячої йоги, продовжуючи жіночою йогою, хатха-йога класична, яка достатньо складна і достатньо непроста для тілесного розвитку. Йога, яка може бути прийнятна у повсякденному житті, в офісному режимі, кожну хвилину, кожну секунду, яка допоможе якимись елементарними рухами налагодити себе, налаштувати на правильний позитив і допомагає це все спрямувати туди, куди потрібно. Тобто займатися йогою можна навіть, там, не виділяючи особливо часу на це, навіть так, знаходячись на роботі. Ми про це обов'язково поговоримо, так, з Олександром. Я думаю, що на сам кінець залишимо. Це надзвичайно цікаво. Але все ж таки хотілося б по черзі, щоб ви розповіли кожен про свій напрям, тому що коли я представляла наших гостей, думаю, що всі зацікавилися. Пані Тетяна, дитяча та жіноча йога, так? От жіноча йога, в принципі, думаю, що це поширено, особливо жінки зараз цікавляться, так, цим, знову ж таки, хочеться сказати, видом спорту, але філософії, так. Діти, в чому різниця от дитячої йоги, жіночої йоги, наприклад, чоловічої, якщо ми порівнюємо це все? Ну, дитяча йога, в принципі, це йога. Просто діти, бутує таке мнення, що дітям йога не нужна. И как бы в индийских всяких книгах, в текстах тоже написано, что в принципе до 12 лет дети не нуждаются ни в каких, скажем так, асанах. Но на сегодняшний день это уже не так, потому что темп жизни и в принципе современная наша жизнь, она подразумевает очень большое напряжение, в том числе для детей. И асаны, пранаямы помогают детям более гармонично развиваться, расслабляться. Ну и тот момент, что гаджеты, которые подразумевают сидячий образ жизни, сидячий-лежачий, да, неподвижный. Сейчас этим заражены, грубо говоря, все дети. И мы от этого никуда не денемся. Но вот я учу деток даже тех же гаджетах, да, сидеть определенным образом, чтобы не портить себе осанку. Но и еще такой момент, вот по опыту скажу, что очень много сейчас у детей проблем именно со спиной, с осанкой. Уже в 10, в 12 лет у детей сколиозы такого уровня, я не знаю, конечно, как вот будет дальше вообще с нашим поколением, но это очень-очень актуальная тема на сегодняшний день. И детям элементарно нужно расслабляться. Дети, есть такая поза шавасана, она универсальна для всех, для взрослых и для детей, и для шавасана – это когда принимается так, зручна поза. Да, шавасана – это переводится, ну, звучит не очень, поза трупа, да, но на самом деле это одна из самых главных поз, которая помогает человеку релаксировать,
через осознание тела, через осознание своих каких-то болевых ощущений, через зажатости. Даже вот дети у меня просят шавасану. Бывает, так группа приходит, всем хочется просто поделать асаны, а один ребенок просит, вот я хочу шавасану. То есть, потому что хочется расслабиться. Потребность есть, потребность у детей. То есть, и то, что как бы детям йога важна і нужна, це на сьогоднішній день дуже актуально. Мені одразу згадується, в принципі, ми це все можемо спостерігати, що зараз на дітей дійсно дуже велике навантаження, це і заняття гуртки. В школі, гуртки різноманітні. Так. Тому я думаю, що це актуально. З якого віку можна приводити дітей, щоб займатися? Ну, у мене от найбільший дитина 5 років. 5 років? Да, 5-15. Тобто до 5 ще дитина не особо может осознавать свои части тела, там, может быть, нет, конечно, есть дети из 4, из 3, понимаю, но в целом это 5-15 лет. Отож, я думаю, що зараз варто звернутися до всіх батьків, що якщо ви все ж таки зробили так, що хочете, щоб ваша дитина розвивалася в усіх сферах, при цьому не отримувала ніяких там, не знаю, пошкоджень і отримувала лише користь від цього, щоб все ж таки і відпочивала, і якимось чином навчалася новому, то думаю, що варто звернути увагу на йогу. Так, Максиме, до вас. От я, коли вас представляла, сказала таке поняття, як хатха-йога. Що це таке, для кого вона необхідна? Розкажіть. Хатха-йога – це розділ фізичної йоги. Це так називаємо йоговський фітнес. А якщо говорити простим язиком, от така от, гімнастика, придуманная индийскими йогами, индийскими такими мудрыми такими людьми, которая как бы разрабатывалась на протяжении тысячелетий. И я считаю, она, эта система, она совершенна на сегодняшний день для развития тела и духа. Угу. Трішки, от в чому основні принципи полягають? Це більш активні заняття, так, ніж традиційна йога? Все дуже просто. Угу. Это дыхание, вытяжение и расслабление. Асаны – это такие упражнения, выполняемые в йоге, выполняются статично и динамично. Есть статика, есть динамика. Вот. И в конце, как сказала Таня, выполняется самое главное упражнение – это расслабление. Это вот самая главная поза – релаксация лежа на спине. Угу. Як сприймають, от завжди таке цікаве питання, як сприймають відвідувачі, що їм найбільше подобається? От з дітьми, в принципі, ми зрозуміли, тому що їм не вистачає так якогось іноді розслаблення, релаксу. Щодо дорослих, як, що подобається найбільше, можливо, які там позитивні ефекти від цих занять спостерігаються? Да, в наше время очень много стрессов, очень много напряжения. Вот, особенно вот в нашей стране происходят вот эти вот как бы события трагические. И люди очень напряжены, очень переживают. Вот, и йога очень сильно помогает им расслабиться. Вот именно расслабиться. Вся йоговская физкультура, опять-таки хочу как бы напомнить, состоит в том, чтобы проработать и подготовить тело для расслабления, для релаксации. Это самое главное в йоге. Мені здається, що надзвичайно цікава і актуальна тема. Пане Олександре, хочеться дійсно поговорити з вами, тому що ми вже говорили про те, що зараз дуже багато стресів, люди зайняті, люди працюють, але є можливості, якісь вправи, хоча б елементарні, робити прямо не відходячи так від робочого місця. Ви як масажист, як інструктор мануальних технік, думаю, що зможете нам якісь поради дати щодо того, як можна розслабитись, ну, скажем так, під час рабочего дня. Да, на работе часто человек сидит в напряженной позе, из-за этого возникают, в народе их называют солями, это триггеры, это такие небольшие узелочки в мышцах из-за перенапряжения. Как можно из них, от них избавиться самым простым элементарным путем? Вот, например, вы сидите, немножко так напряженно смотрите в компьютер, там, в телефон и так далее, напрягаются лицевые мышцы, просто взяли себе и вот плавными движениями растянули. Когда мы разговариваем, ну, хотим высказаться, иногда мы держим в себе эти эмоции, напрягаются вот нижечелюстные мышцы, немножечко вот размяли, да, оторвали ручки от мышки, размяли. Пальчики. Пальчики иногда вот у нас находятся в одной такой позе, когда мы с мышкой работаем, либо все равно мы на работе забываем о них, немножечко размяли, и вот
каждый пальчик можно вытянуть. Неправильное движение держать большим пальцем, а вот так. Это будет очень мягко, и мы не повредим суставы. Ручки любят, когда их растирают. И вот разными способами разминают, как вроде мы хотим согреться. Немножко поработали с суставами. Здесь находится вот очень важный такой узел, в которого пальцы часто не имеют там, и так далее. Здесь 8 костей, надо немножечко так их растереть, и пойдет хорошее кровоснабжение. Еще очень интересно, когда люди часто зимой испытывают, вот быстро насморком болит и так далее. У нас есть вилочковая железа, вот здесь вот где. Немножко постукивать, не в разговоре, немножко постучали, и вы будете чувствовать себя хорошо. Она у взрослого человека любит стимуляцию, особенно любит, когда люди поют и немножко постукивают. Дальше. Люди часто неосознанно там потирают там уши и так далее. Да, это массажные движения. Можно себе улучшить кровоснабжение. Голова будет легкая, вот небольшими движениями такими. Легенько сзади можно постучать. Когда тянет шея, ее нужно потянуть. Как-то раньше было такое принято круговые движения. Я их не рекомендую делать, можно связки порвать. А вот просто потянуться в сторону, вот плечо себе добавить, либо через ручку немножко так раз потянули. Очень хорошее есть китайское упражнение. Можно делать в течение дня. То есть ручку положить на грудь и сзади немножечко потянуть вверх шею. Раз, потянули, потянули. Можно встать, пройтись, вытянуть ручки. Также можно увидеть, что некоторые ваши вот коллеги рядом, они напряжены. Это очень видно, потому что есть у нас такой выступ, здесь акромион называется, и слуховой проход. Они должны находиться у человека в одном, вот сказать, на одной вертикали. Да? Вот человек сидит вот так, да, вот у него уже напряжение в шее, трапеция, вот он такой приходит домой, зажатый, дотронешься, мышцы вот здесь трапеции дубовые такие, шея болит и так далее. Вот взяли коллегу, поправили, человек сидит ровно, он когда-нибудь то же самое сделает. Себе-то иншим допомогаем. Да, себе-то так же. Да, также можно кулачками немножко размять себе спину. Положили ручки и пошли по мышцам-выпрямителям. Даже вот офисный стул, он такой, знаете, вроде как позу принимает ортопедическую, но на самом деле он нужно немножко помять, помяли себе. В течение дня можно также коллеге, если особенно коллега, это прекрасная девушка, можно размять ручки. Ручки у нас сжимаются, скукоживаются. Мы взяли, так вставили пальчики. Вот сейчас покажу. И вот немножечко так размяли, размассировали. Ручка будет у девушки легкая. Да? И повернули к ней и размяли. Очень хорошо. Ой, дуже приємно. Приємно, дуже да. Приємно. Немножко растерли. И сразу ручка будет легкая. Воздушне. Надзвичайно цікаві поради. Жаль, що в нас зовсім немає часу на те, щоб більше про це дізнатися, але тим не менше, думаю, що хоча б в основному щось запам'ятали наші телеглядачі. Особливо це актуально, мені здається, взимку, так, в холодну пору року, коли от мало того, що ми постійно знаходимося в приміщенні, в переважній більшості, так, постійно там за робочим місцем, ще й дуже буває часто, що мерзнуть, так, кінцівки, руки, ноги, тому такий масаж невеличкий допоможе. Ну і, звісно ж, звертайте увагу на те, що необхідно планувати свій час і відвідувати заняття з йоги. Ми дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Маємо надію, що буде якомога більше людей, які розуміють, в чому значення, так, цієї філософії, що це дійсно стиль життя. Дуже дякуємо. Варто ще раз представити наших гостей. Олександр Баклицький, Оксана Чернявська, Тетяна Догадіна та Максим Догадін. Представники громадського об'єднання «Центр йоги Шанті», викладачі. Звертайтеся за інформацією в соціальні мережі. Думаю, що там можна більше знайти, звісно ж, і записатися на заняття.